сьогодні відкриваємо телефончик. Стій. Ні, кажи таку. Привіт. Привіт, мене відкриваємо. Ні, кажи привіт, ми на каналі. Ден Аліна. Ще раз, спочатку кажи. Привіт, друзі, ми на каналі Ден Аліна. Сьогодні відкриваємо якусь непонятну штучку. Як ця непонятна штучка називається? Кажи телефон. Так, телефон. А який це телефон? Каже, це був наш такий маленький подарочок для Денисика, так? Угу. Ми подивимося, що там всередині. Давай, будемо потрошки розкривати, помаленьку. Давай, татко поможе тобі, так? Розкриваємо коробочку, помаленьку. Не спіши, щоб мене... Ух ти, що це там таке? Ти радий такому подарочку? Так. Покажи своїм глядачам телефончик цей. Оберни з другого боку, щоб всі бачили це. Так. Ну, про телефончик ми розкажемо трошки пізніше. Що в нас ще є в наявності? Різко. Каже, такий фіксатор. Це ага, є. Це ще що є? Інструкція. Покажи по одному, помаленько показуй, дітка. А це друга. Це є додаток, так, до інструкції. Так, тут різні рекламні брошурки. Помаленько по одному. Це ще одна інструкція. Що в комплект входить? Зарядне, оригінальне. Каже, каже, так як флешка, переходничок. Так, для того, щоб можна було ще додатково вчепити флешечку. Каже, такий ключик від сейфика. Для чого цей ключик? Каже, щоб можна було в телефончик що зробити? Що вставити в телефончик? Сім-карточку, так? Каже, такий спеціальний ключик. І що ще в мене наявності? Маємо якусь ще чорну коробочку. Так, дивимося, що там в чорній коробочці. Давай, розкриваємо. Помаленько, не спіши. То ми маємо що? Навушники, так? Навушники мають ще такі, які? Прорізинені фіксатори для вушок. Так, давай, складаємо це все назад. Не спіши. Як розв'язати це? Це не потрібно розв'язувати. А не треба ніяких тобі наушничок. Телефон не зараз ми покажемо телефон. Скажи, ми включаємо зараз, будемо телефон, будемо включати. Так. Давайте все, ховаємо це все акуратно назад. Все ховаємо, все складаємо. Тут я все зарядно. Стій. Не спіши, основне не спіши. Вдома. Ой, не включається. Почекай. Сідай на крісло, бо зараз шльопнись і побіж телефон. Я тоді тебе зроблю. Де ти? Де? Буде битий Ден. Так, ховаємо це все в коробочку назад. Давай, коробочку ховаємо. Коробочку ховаємо. Такий сундучок. Подобається тобі ця коробочка? Дуже. Так, каже, дивимося телефончика. Ми попередньо ще ми купили для нього звичайний силіконовий чохол, щоб обезопасити, каже, даний телефончик. Щоб не поймали батьків або зайдів. Ну давай, нажимаємо кнопочку з того боку. Давай, нажимаємо кнопочку. Сильніше. Включається наш красивий телефончик. Каже, телефончик цей тільки недавно появився в нас на ринку. І в магазині. І в магазинах. Каже, телефончик. Поряд відключається. Так, телефончик має... Який? Досить такий великий екран. Скільки екран займає? Екран займає близько 5,2 дюйма. Так? Ага. Він, екранчик, супер AMOLED. Але сама основна перевага телефону – це є камера. Каже, камера має 12 пікселів, але камера має двійну пікселізацію. Це означає, що відтворювати фотографії в більш такому деталізованому режимі. Кажи, давай ми покажемо, як знімаємо камеру, так? Давай, татко, включиш швидше тобі. Кажи, ми попередньо камера. Камера, от, камера така. Камера досить така суттєва, досить хороша. Телефончик
на цілий день хватає цієї зарядки йому для користування. Так, ми вже пробували добу користуватися ним. Радимо всім, каже діткам, іменно такий телефон. Па-па! Ставте пальчики вверх, підписуйтеся. На наш канал. Ще. Па-па-па. Ще раз. Що треба казати? Ні, каже. В кінець, як треба казати? Дякую, що нам дивиться. Давай, махай. Ставте пальчики вверх і підписуйтесь на наш канал. Па-па-па-па. Ще раз, молодець. Підписуйтесь на наш канал і ставте пальчики вверх. Па-па-па. Па-па-па. Добре, не телефончик.